2 мільйони із субвенцій на соціально-економічний розвиток окремих територій виділили на найнагальніші потреби Тячівщини. Так, за державні кошти відремонтують 3 інфраструктурні об'єкти району. Один з них – дорога загального користування у селі Нересниця. Яма на ямі, а подекуди і півметрові вибоїни. Вулиця Заводська у селі Нересниця у жахливому стані. Тамтешні кажуть, щороку тут латають чи підсипають ями, та після зими стан дорожнього полотна погіршується. Оп'ять погано. Ну, майже лісовози, бо такі машини не дуже, а такі мають тяжкі. Минулого року ремонтували. Кожен рік ремонтують, але якщо потрібно робити суцільне покриття, потім не, ямковий ремонт. Ямковий ремонт він нічого не дає вже. 130 метрів проїжджої частини, майже 1400 метрів узбіч та понад 600 метрів кюветів. Проєктно-кошторисна документація на капремонт дороги загального значення на вулиці Заводській виготовлена ще у кінці 2015 року. Але за браком коштів у сільській скарбничці реалізувати його не вдалося. І лише цього року за сприяння народного депутата Василя Петьовки відновлювальні роботи таки розпочнуться. 900 тисяч по постанові Кабінету міністрів 11 травня 312-р постанова. Загальна вартість робіт 1 460 000. Ці кошти ми будемо додавати із свого сільського бюджету. Це за результатами виконання, перевиконання півріччя бюджету. 900 тисяч із субвенцій з державного бюджету на здійснення заходів соціально-економічного розвитку вже надійшла. На найближчій сесії сільської ради, а це початок липня, 560 тисяч гривень спрямують на дофінансування капремонту вулиці Заводської за рахунок перевиконання сільського бюджету за півроку. Далі оголосить тендер на проведення робіт, визначиться з підрядником і до кінця літа планують відновити цю ділянку. Бракує коштів у сільській скарбничці і на ремонт аварійного мосту у селі Красна. Міст через річку Тересва у селі Красна в аварійному стані. Ситуація погіршилася після паводку минулого року. Велика вода пошкодила опори. Понад 300 дворогосподарств можуть бути відрізані від цивілізації, якщо конструкція мосту, спорудженого у 2000 році, не витримає. Міст практично не ремонтувався, не підлягав ніякому такому поточному ремонту. Ну, за 17 років, звісно, хоч що, хоч будинок, хоч що підлягає руйнуванню, тому що ходять і машини, воно ж пользується мостом. Колеса пробивають люди. Розуміють, що міст стратегічно важливий для населеного пункту та конче потребує відновлення і у сільраді. Місцевий бюджет нам не дозволяє на таку сума була потрібна велика. Для цього ми розробили проєктно-кошторисну документацію в минулому році. Вартість робіт згідно з проєктно-кошторисною документацією 662 тисячі гривень. 62 тисячі виділять із сільської скарбнички, а 600 – за рахунок вищезгаданої субвенції. Ці гроші підуть на капітальне відновлення пошкоджених паводком опор мосту, а покриття відремонтують своїми силами. Обіцяли допомогти коштами місцеві підприємці. Також субвенції виділили кошти на капремонт вулиці Центральної у селі Топчино. Ми отримали від із Києва. Тут ну, тепер дали нам 500 тисяч. Топчино – це за рахунок коштів районного бюджету і обласного, сподіваємося, буде близько 900 тисяч співфінансування. Загалом надійшло субвенції 2 мільйона, і крім того, з місцевих бюджетів це 1,5 мільйона буде співфінансування. Нещодавно Тячівський район отримав субвенцію соціально-економічного розвитку завдяки народному депутату України Василю Васильовичу Петьовку. 3 мільйони гривень із субвенції виділили на соціально-економічний розвиток Рахівщини. Кошти вже надійшли до районного бюджету і розподілені по сільських та селищних радах. Так, у селі Біла Церква капітально відремонтують одну з вулиць. Це вулиця Дружби у селі Біла Церква, що на Рахівщині. Жителі облаштували біля своїх домівок ливневі відводи та облаштували узбіччя. Бракує лише асфальтобетонного покриття. Тамтешні кажуть, колись тут був асфальт, та зараз від нього і сліду не залишилося. Десь 30 років у нас вже нету ніякого асфальту, дорога отака, і наводнення тепер, що дуже сильно спортило. Ви можете зрозуміти, скільки грошей йде в селі і за машин? І це найголовніша дорога. Тут ферма, тут дві фірми. Ви навіть зрозуміти не можете, що тут діти катались на коритах, як на озері. А я перегородив вулицю угольником, мені пускав до ферми ні одного трактора.
Хоч найпроблемніша ділянка дороги всього 300 метрів, та у сільському бюджеті грошей на капітальний ремонт не вистачає. Обратились і ми, сільська рада, і жителі цієї вулиці, обратились до Василь Васильович Петьовки за допомогою, щоб він восприяв, що ми змогли асфальтувати цю вулицю. Це буде асфальт по нашим маршрутам, по проєктанту, вірніше, ми десь 335-340 тисяч гривень. З підрядником вже визначилися. Старт ремонтних робіт запланований на початок липня. Адже 340 тисяч гривень вже надійшли до сільської скарбнички. 260 тисяч гривень виділили з державного бюджету і на капремонт фасаду будівлі дитячого садочка в Рахівському селі Ділове. Нам виділили гроші на заміну вікон і то так само будемо робити фасад. Сільський голова каже, до капремонту все вже готово. За кілька тижнів мають приступити до робіт. Підрядчик у нас вже є, виділили нам 265 тисяч. Думаю, що через тижню-два почнеться робота, до 1 вересня все буде зроблено. Гроші будуть освоєні. Крім того, за державні кошти відремонтують ще кілька об'єктів Рахівщини. Капітальний ремонт вулиць – це у селі Кваси і в селищі Ясеня. Майже 1,5 мільйона гривень передбачено для ремонту тротуарів, влаштування плитки та інше. Загалом 7 інфраструктурних об'єктів Тячівщини та Рахівщини цього року вдасться відремонтувати за державні кошти завдяки зверненням до уряду народного депутата Василя Петьовки.